Перша донація В'ячеслава Таращенка відбулася у 2011 році. Чоловік працює в аварійно-рятувальному загоні спеціального призначення Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій. Розповідає, скільки разів здавав кров, не пригадає. Додає, що це корисно для самого себе та для тих, хто її потребує. І боятися цього не треба. Всі бояться, тому що це так велика голка, мене буде протикувати, проштрикувати. Ні, зазвичай це не боляче. І коли відбувається процес забирання крові або її компонентів, людський організм майже нічого не відчуває. На ювілейну для себе 30-ту здачу крові прийшла робітниця цього ж закладу Олена Балуєва. Жінка працює в реєстратурі. Сьогодні здає для неповнолітнього хлопця. Вважаю, що допомагати людям. Вважаю, що допомагати людям – наш обов'язок. Тим паче, коли ти просто бачиш, як людям потрібна допомога – це одне. А коли ти тут працюєш, кожен день бачиш рідних, начебто багато людей навкруги, а допомогти нема кому. І хочеться допомогти всім, але виходить тільки так. Я сьогодні здаю Фоміну Володимиру, 17 років хлопчику. Більше 100 кровоздач для дітей, породіль, а останні 7 років для дитячої онкогематології здає тромбоцити Олександр Романов. Чому я почав здавати тільки тромбоцити? Тому що це діти, це просто боляче. Ці діти дуже сильно потребують компонентів. Чужих дітей у нас не буває. Знає про донорство за межами України волонтер Дмитро Костенко. Чоловік займається залученням молоді до здачі крові. Наприклад, в Ізраїлі система влаштована так, що ти здаєш двічі на рік, і твоя родина забезпечена так, що в разі лиха їм видають кров безкоштовно. Це одна людина з сім'ї здає, тобто їх так заохочують. В Білорусі більше для донорів бонусів, гроші дають, а в нас це на особистому бажанні побудовано. 5 років Ірина Руденко займається пошуком донорів як для дітей, так і для дорослих. Майже щодня до жінки звертаються за допомогою, особливо сім'ї, які живуть за межами обласного центру. Із тих людей, що мені найчастіше телефонують з проханням допомогти знайти донорів, вони всі мені в основному кажуть одну фразу: ми не думали, що це так важко знайти донора. Ми перепитали знайомих, вони всі там зайняті, хворі, або ще щось. Взагалі статистика говорить про те, що лише 25% населення за своїми фізичними показниками можуть бути донорами. І лише 5% ними стають. Донором може бути дієздатна людина віком від 18 років. Вага має бути не менше 50 кілограмів. Інакше збір крові може бути небезпечним для здоров'я. Дотримуватися дієти – це хліб, сухарі, каша на воді, макарони на воді, хліб з варенням, хліб з медом. Бажано не вживати цитрусові, банани та інші екзотичні фрукти і овочі, тому що це може вплинути на аналіз крові. Плазма може зберігатися при температурі мінус 45 градусів, це максимальна температура, і можна зберігати до 2 років при цій температурі. Якщо мінус 10, мінус 20, то там вже рік. Але у нас зберігається при максимальній температурі мінус 45 градусів. Кров людини – це плюс 2, плюс 8. У нас зберігається при плюс 2, плюс 4, і вона вживається на протязі 35 діб. За словами координаторки Миколаївського осередку Асоціації донорів України Ірини Руденко, 14,5 тисяч людей щорічно здають кров. Приблизно 70% донорів здають кров лише один раз. Проте цього недостатньо, щоб забезпечити потребу і допомогти всім, кому потрібна кров. Ніна Булах, Олександр Гордієнко, Євген Сержук. Новини на Суспільному. Миколаїв.